Засвіти в серцях наших людинолюбче владику, дитлине світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, що ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, що ми, примігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу восилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб, сходив на нього. І голос ізлинув з неба: «Ти є син мій улюблений, і тобі моє уподобання». І відразу дух повів його в пустиню. Він пробув у пустині 40 день, спокушуваний сатаною, і був із дикими звірами, і ангели йому служили. Коли ж видали Івана, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Євангеліє Боже, кажучи: «Сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтеся і вірте в Євангеліє».